Наша шкіра відображає те, що відбувається у нашому організмі всередині. І сьогодні ми будемо говорити про те, як же вчасно зреагувати на ці зміни і про те, як користуватися різними засобами у такий перехідний період. І навесні, звичайно ж, ми до нашої студії запросили Тетяну Святенко, професор, доктор медичних наук, віце-президент Української асоціації лікарів, дерматовенерологів і косметологів, експерт за спеціальністю дерматовенерологія, дитяча дерматовенерологія, член Європейської академії дерматовенерології, професор кафедри шкірних та венеричних хвороб Дніпропетровської медичної академії, засновниця центрів дерматології і косметології професора Святенко міста Дніпро. Ось такий довгий титр у вас, доброго пані дня, Тетяно. Доброго дня. Юля. Насправді багато всього ви зробили у цій сфері. Вже половина ефірного часу у нас пішла. Я вам скажу багато чого. Так. І хотіла одразу, знаєте, поговорити про те, що наболіло, про те, що зараз хвилює усіх без виключення. Так, ми усі зараз знаходимося в такій карантині знаходимося. Так, ми усі дезінфекторами користуємось. Що найменше це там може 10-15 разів на добу. Постійно витираємо руки, промиваємо і. Потім бачимо і відчуваємо, що є зуд, є почервоніння, є якісь такі виразки, може, в декого. Тобто все залежить від того, яка шкіра була з самого початку. Чи можемо ми вберегти свої руки? Так, дуже влучне запитання, дякую вам, бо зараз побільшило кількість звернень наших громадян стосовно того, що загострюються так звані екземи рук, кистей рук, екземи обличчя. А людей турбує подразнення, свербіж, який виникає внаслідок надмірного використання дезінфікуючих засобів. Але зараз такий час, ми потребуємо це робити. Тому я хочу звернути увагу наших глядачів на те, що є декілька таких простих правил, які можна застосовувати. Перш за все, не потрібно використовувати якісь подразнюючі чинники, спирт вміщуючи або якісь з кислотою на обличчя. Бо в нас і такі вже є звернення, коли люди трансформують інформацію, яку почули в мережах або на вулиці десь від когось, не зовсім вірно, і починають протирати обличчя і слизові оболонки. Це призводить до подразнення. Це ніяк не застерігає від проникнення вірусу, а навпаки, шкіра, яка з подряпинами, яка турбує, вона є, це такий кордон для входу вірусу. Тому не треба подразнювати шкіру обличчя, це перше. Використовувати звичайні свої засоби захисту, як нам рекомендують Міністерство охорони здоров'я, як є вже рекомендації нашого обласного відділу охорони здоров'я. А стосовно шкіри рук, це треба використовувати захисні гумові рукавички, якщо ви торкаєтесь десь яких, скажімо, предметів металевих або якісь, де з ким контактував. Так, гроші, ну так, дивіться, от навіть гроші, якщо найперше, так, от ми ж постійно металеві. Ходимо в магазин, так. Ми ж і паперовими грошима користуємось, ну деколи, можливо, так. І монети так використовуємо. Так. Але ну, перш за все, зараз ізоляційні заходи, вони пропонують людям рідше ходити, без зайвого там причини не треба. Але хочу сказати, що тут є ще одна сторона питання, один бік. Гумові рукавички також не всі добре переносять люди. Є так звана сенсибілізація на латексні перчатки, рукавички. Тому це потрібно враховувати. Може, треба придбати якусь нелатексну собі там упаковку рукавичок, якщо ви на них реагуєте. І не носити їх зайвий час. Ну, тобто, коли тільки ви... за необхідності. Так, за необхідності. А якщо ви схильні до екземи рук, це така досить часта в популяції проблема, і вона загострюється в холодну пору року. Взимку, на весну, восени. Зараз ще холодно, і люди
подразнюють більш часто руки свої, миють частіше, миючі засоби, детергенти – це все подразнюючі засоби. Гаряча вода, до речі, теж. Гаряча вода також. Тому треба захищати руки так званими засобами догляду. Це велика досить група засобів, вона має назву емольєнти. Особливо її потребують атопіки так звані. Це також така велика категорія людей. Кожен десятий дорослий в Україні, кожна четверта дитина – атопік. Це не є така проблема масштабу, скажімо, медичного, але це проблема якості життя. Треба добре вивчити, як доглядати за такою шкірою. Вона потребує трохи більше ліпід вміщуючих якихось засобів, тобто зволожуючих. Більш скажу вам, що зволожена шкіра, вона менше прониклива для різних бактерій та мікроорганізмів. Тобто вона захищена? Вона захищена. Вона захищена. Тому, окрім використання постійного дезінфікуючих засобів, треба пам'ятати, що шкіра ще повинна зволоженою повинна бути. Це також захисний шар, досить добрий для зовнішньої середи. Це важливо. Шкіра рук потребує захисту. І коли вже з'явилося загострення у вас, не треба продовжувати використовувати подразнюючі якісь засоби, треба звернутися до лікаря, або, якщо нема такої можливості, треба запросити сімейного лікаря по телефону, може, якісь призначення, щоб ці симптоми не загострювались, не інфікувалась ця екзема. Лікувати так, треба. Лікувати. Так, лікувати. Пані Тетяно, ну і справді зараз багато чого, окрім того, що треба дезінфекторами користуватися, люди ще і почули таку інформацію, що не треба торкатися до обличчя. Так. От якщо ми торкаємось до обличчя, то, звісно ж, ми розуміємо, що ми можемо занести просто бактерії так, до обличчя, до слизових, це ж близько все, так? Можливо, ще щось є. Якісь ще такі запобіжні заходи, що не можна робити? Так, зараз світ змінює звички, да? Ми не торкаємось один одного, ми повинні тримати дистанцію, відстань. І це досить важливо. Дерматологи це завжди знали, що людина якнайменш 100 разів за день торкається обличчя руками, і вона цього не помічає. Є так звані відсрочені реакції, наприклад, у деяких людей реакція на акрил, які на ногті наносяться, розвивається не на шкірі кистей рук, а на обличчі. І досить складно це пов'язати. Чому це відбувається? Дерматологи це завжди знали, бо людина торкається обличчя. Зараз весь світ вже це знає. І треба змінювати звички. Інших тут не може бути порад ніяких. Треба контролювати себе. Є така цікава порада від європейських лікарів, я нещодавно побачила. Наносіть на шкіру рук захисні креми, які мають одушки, які парфюми, і ви будете відчувати одразу, коли ви підносите близько до обличчя. Це добра порада, але ті наші пацієнти, які реагують на засоби парфумовані, які містять зайві якісь одушки, вони можуть реагувати. Тобто посередини десь золота середина, її треба відшукувати. Не забувайте, найкраща зараз профілактика – це ізоляція. Бо ми розуміємо, що всі ті поради, які надають лікарі стосовно використання індивідуального захисту засобів, дезінфектантів, це все не має 100% гарантії. Це зменшує ризик. Найкраще зараз самоізоляція, якщо ви можете ізолювати своїх родичів, своїх близьких, допомагати їм з продуктами харчування, там, наприклад, це все продумати. І ізолюватися – це краще, ніж постійно на себе наносити якісь дезінфектанти та провокувати шкірні проблеми. Це, я вам дуже дякую за те, що ви зараз звернули увагу саме на ці проблеми, бо насправді усе людство зараз потребує таких порад, і ми теж, звичайно ж, а як же. Ну, а зараз повернемось вже до
таких питань, які стосуються вже перехідного періоду, так, коли ми вже з зими перейшли до весни, і ми бачимо, що наша шкіра починає десь лущитись, десь стають якісь проблеми, все одно ж догляд за шкірою не зупинився. І незважаючи на те, що дезінфектором ми користуємось, то ми вмиваємось кожного ранку, так, і кожного ранку слідкуємо за собою, за своєю шкірою. Так от, які зараз можуть бути поради найважливіші для нас в цей період? Ну, дивіться, нічого не змінюється, як завжди. Шкіра потребує догляду, очищення, вмивання, зволоження. Але якщо ви знаходитесь вдома, то не потрібно її очищувати зайвий раз, бо вона не забруднюється з такою частотою, як дехто з наших клієнтів та пацієнтів вважає, що чим більше вони будуть протирати там, тим краще це для шкіри. Розумний сенс, допомога кожному з нас. Не треба використовувати фільтри від ультрафіолету, якщо ви знаходитесь вдома або не перебуваєте на відкритих ультрафіолетових променях. Треба відстежувати ультрафіолетовий індекс, коли ви йдете на вулицю і плануєте там довго знаходитись. Якщо індекс вище 3, ми маємо подумати про якісь захисні, може, головні, там, капелюха, да? А може, креслаті, або окуляри сонцезахисні, або, може, пудру, або крем, або спрей вже з ультрафіолетовими захисними фільтрами. Ну, такі найменші, мабуть, Поки що немає, і поки що багато хто вдома знаходиться, бо використання зайвих кремів також в умовах, коли ми застосовуємо маски, це все, шкіра перестає дихати, це все не є досить корисно. А як ви думаєте, пані Тетяно, чи нам зараз важливо виходити на вулицю і дихати повітрям, і шкіра дихає також? Чи краще зменшити? Ось, ну, дивіться, дихати повітрям – це завжди важливо, але зараз, якщо в багатоповерховому поверхневому будинку хтось мешкає, може зайвий раз не потрібно виходити в ліфт, користуватися якимось там загальними речами, панелі, двері. Можна подихати, може, на балконі, якщо ви можете собі таке дозволити, бо зараз багато хто вважає, що є час гуляти у парках і так далі. То, ну, треба продумувати, не... Ну, там, де менше людей, там, мабуть, де так? Менше людей. Вийшли, і трошки побули і додому. Карантинні заходи, вони мають ефективність, коли їх дотримуються, ну, всі. Так. Бо якщо всі підуть гуляти, то... Дихати повітрям, так. То все ж буде зрозуміло, що дуже ніякого сумно карантину. Сидіти вдома, це все зрозуміло. Але треба знайти якісь собі заняття, навчатися. Зараз онлайн-курсів багато безкоштовних викладують, різні ресурси, треба відстежувати. Та я думаю, в людей зараз з'явилася купа справ, ті, які вони ще не встигли доробити за той період, так, можна щось чимось зайнятися, це зрозуміло. А з приводу шкіри, от вона все одно ж нам вимагає зволоження кожного дня, так? І ми повинні розуміти, що якщо ми знаходимося, наприклад, у закритому приміщенні, то сухість якась буде все одно, в будь-якому випадку, так? Так, кондиціювання взимку також підсилюється сухість шкіри, і, як я вже згадувала, атопічна шкіра. Тому лікарі пропонують на ніч після водних процедур, душ чи ванну ви прийняли, вийти і в перші 3 хвилини нанести невелику кількість зволожуючого засобу, поки ще шкіра тепла, розігріта та волога. Це велика група засобів, вони є на будь-який гаманець в аптеці, є дешеві, є коштовні, можна щось обрати, порадити сімейним лікарям або дерматологам. Особливо цього потребують атопіки, як я вже казала. Якщо ви помітили, що ваша шкіра подразнена, суха, лущення є, треба зволожувати, щоб не наволікати якісь нові симптоми патологічні, бо це такий, як то кажуть, порочне коло. Сухість, свербіж, висипи, сухість, свербіж, висипи.
Тому не треба переривати це коло, не допускати. Ну, щоб поки що вона ще не починає ставати сухою, так? Ви вийшли на вологу шкіру, нанесли повністю на все тіло, так? Ви на маєте все на увазі тіло, це? Так. Угу. Так. Бо зволожена шкіра водою, гідратована, ми кажемо, вона всмоктує в 10-100 разів більше, ніж суха. Тому ви заощаджуєте засіб, він більш економно у вас використовується, да? Вам його вистачить більш на довгий час. І шкіра краще його поглинає, тому є два в одному. Ну, бачите, як добре, так? Тобто ми можемо себе захистити в будь-якому випадку. Не скрізь, я вам скажу, не на усіх засобах пишуть такі рекомендації. Дивіться, засоби, які краще зволожують, в їх складі повинно бути або молочна кислота, або мочевина, або будь-які проводники. Це є галенові системи, там аквапорини, їх багато. Це добре знають лікарі, дерматологи, педіатри знають. Зараз всі навчаються цим простим речам і пропонують пацієнтам. Це все вже відомо, інформація наукова, що захищена зволожена шкіра, вона менш схильна до будь-яких проблем. Пані Тетяно, ну і так наостанок ще хочеться запитати вас, чого не вистачає нашій шкірі навесні, щоб люди вже розуміли, до чого готуватися. Ну, перше, ви вже сказали, що зволожуємо ми шкіру, усі вже розуміємо, як краще це робити. І ще, можливо, чогось не вистачає. Можливо, вітамінів, можливо, ще якихось засобів, якими можна було б користуватися навіть в домашніх умовах. Дивіться, виходячи з того, що ми пережили зимовий період, ми трохи менше зараз виробляємо, наша шкіра, вітаміну Д. Він потрібен всьому організму. Тому сонячні ванни, вони нікому не зайві, якщо вони дозовані зранку або після там, 2-3 години потрошки, вже коли буде більше сонця. Шкіра потребує уваги, перш за все, бо вона трохи стощується, вона вже виснажена після довгої зими. І оскільки шкіра є кордоном з зовнішнім середовищем, то вона досить важлива для всього організму. А з іншого боку, на ній відображається і харчування, і шкідливі звички, і струси, про які ми зараз нічого не згадали. Так. Але, розумієте, шкіра та нервова система розвиваються з одного шару у ембріону, тому вони такою парочкою одна з одною все життя людини і існують. Загострення одніх проблем призводить до загострення інших. Тому треба зберігати спокій, якось відокремлюватись від негативу, який зараз вже з усіх боків. Треба знаходити чим зайнятися, щоб це було корисно для вашої родини, для вашого розвитку. Бо зараз настав час, коли можна трохи підвищити свій професійний рівень. Бо, будь ласка, багато ресурсів відкрито. Це складно сказати, не струсуйте, це складно. І не хочеться казати, не, щоб люди не почули так щось взагалі інше. Тому зберігайте спокій, і шкіра буде вам дуже вдячна. Пані Тетяно, ну, золоті слова. Я вам теж дякую за те, що ви скільки всього зараз розповіли такого важливого в цей період. Це насправді корисні поради для усіх. Треба дійсно дбати про себе, думати і в будь-який час. І близьких. І близьких, а як же, звичайно, так. Тому я думаю, що всі будуть брати все це до уваги, все це робити. Звичайно, не треба нехтувати порадами, вони дуже важливі для нас сьогодні і особливо в цей період. І ми тоді чекаємо вас іще у нашій студії, будемо з задоволенням чекати на вас. Ну, а дякую. Ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин.